Міський голова Владислава Трошенко ввечері 18 квітня провів виїзний прийом чернігівців на вулиці Рокосовського, 23. Як зазвичай, на зустрічі містяни говорили про наболіле – зношений стан комунікацій та дачні перевезення. Те, що стосується учасників, це для мене тяжелий питання. Тяжелий. Я, ну, розумієте, як? Якби у нас були гроші, чесне слово, я би купив би ще зараз 50-60 тролейбусів нових, і купив би хоча б 50 автобусів, чуть-чуть більше, ніж от ці недобиті рути. Більше. І дав би можливість бізнесу, тобто я би сказав, хочете працювати, от вам індикатив, які повинні бути автобуси, маршрути, вперед. Не хочете, ми докупаємо ще 100-150 і ставимо свої. Платимо стільки, скільки потрібно водителям, убитки від ціни білета, якщо там виходить, вложимо на бюджет і таким образом закриваємо транспортну проблему. Зокрема, чернігівців хвилювала проблема, як дістатися дачного масиву Жавинка. Я не повірю, що не можна зробити якийсь рейсовий автобус, ну, щоб ходив по розписанню. Вже два рази було в'явлен конкурс на даний маршрут, ніхто не вийшов з перевозчика, було прийнято рішення зробити вам, щоб не залишити вас взагалі без транспорту, 36С, щоб він курсував з КСК до Жавінка, він через кожні 15 хвилин у вас їздить. Тому що взагалі можна залишитися без автобуса, без маршрута. Майже двогодинна розмова тривала за участі керівників комунальних підприємств. Адже хто, як не жителі, можуть вказати як на недопрацювання, так і на позитивні зрушення. Вже на зустрічі міський голова давав доручення керівникам і визначав терміни їх виконання. Якщо на зустрічі, я говорю 15 іюня, воно виповняється до 15 іюня. Вам слышно нормально все? Якщо я називаю срок, ви можете поправити мене, що ви не успіваєте. Ви мені назвали місяць, я вам дав два. Якщо ви не зробите за два, це буде нехорошо. Мешканців мікрорайону Нива турбує велика кількість залів з гральними автоматами, які нібито працюють у їх будинку. Міський голова доручив дільничому розібратися у ситуації. На зустріч з Владиславом Матрошенком прийшли не лише мешканці вулиці Рокосовського, а й найближчих околиць. Чернігівці, які мешкають поблизу Березового гаю, занепокоєні вигулом собак у парку. Там через дорогу така ж березова роща. Пускайте собачники, себе там зробили. И в вольеры, и все на свете гуляют. Потому что они сами убирать никогда не будут. Никогда. Поставим знаки. Может быть, мы пойдем на такую незначительную день и выделим. Поставим такие моточки с кулечками. Ну, я подозреваю, що на полчаса це буде. Заміна старих та зношених комунікацій – проблема не лише окремих будинків, а й всього міста. З проханням про її вирішення чернігівці звернулися до міського голови. Я живу у Рокосовського, 29, тут зелений дім. Обслужують його КП «Діснянська». В КП «Діснянському» на сьогоднішній день виділено на поточний ремонт 7 тисяч гривень. Цього дому. Якби комунікація в ужаснішому стані, тобто електричество, холодне, тепло, водоснабження. Тобто, наприклад, труби, на трубах відсутня ізоляція. Я розумію, що це питання стосується всього міста і складне. Ну, наприклад, задавая вопрос КП Деснянському, планують вони взяти якийсь там, можливо, кредит, або там существує там програма державної підтримки. Була помилка державна українська, що коли була приватизація цих квартир, що треба було зробити? Треба було зобов'язати людей, сказати, створюйте ОСББ в кожному будинку. Добровольно, принудительно. Створили, повідомили, що створено. Получіть приватне житло, організуйте самі, самі обслуговуйте, це ваша власність. Добровольно, принудительно. І з тих пор, 20 років, ви би займались і думали би, що з комунікаціями, що з кришею, що з під'їздами. Гроші брати з карточки, яка є на кожен будинок, і скільки є в тарифі на поточні ремонти, ось скільки на карточці є ваших грошей. І ви правильно сказали, що у вас на карточці буде там ось 1500 на будинок. Ви уявляєте, що за цим цінам 1500? От ви з одного боку кажете, що високий тариф, нема за що заплатити. З другого боку, ну ось ваші гроші. От на 7 тисяч ми можемо зробити ремонт. Чернігівці відзначили позитивні зміни в інфраструктурі міста, кардинальні перетворення парків та скверів. Але, як зауважив Владислав Трошенко, лише спільними зусиллями Чернігів можна зробити кращим. Времена, в самом деле, тяжелі для небольших городов, от таких. І виживати тільки треба в місті.
вместе делать замечания, вместе бороться за чистоту, не мусорить. Вместе, если собака, делать замечания. Вместе делать замечания, если кто-то за проезд не платит. Кто-то что-то ломает, лавочку там, например, или кто-то что-то. Вот только вместе мы что-то можем вискочить как-то из этой ситуации. Виїзні зустрічі міського голови з чернігівцями стануть традиційними і проходитимуть у різних мікрорайонах міста.